вечора. Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною у студії політологи Максим Ялі. Вітаю вас. Добрий вечір. Та Олег Саакян. Вітаю вас. Доброго. Цю годину посвятимо таким темам. У Золотому триває розведення сил. Україна просить Росію назвати час і місце, аби забрати кораблі. ООН оприлюднила інформацію щодо кількості жертв серед мирного населення на Донбасі. У Золотому 4 триває розмінування і демонтаж фортифікаційних споруд. Про це повідомили в штабі операції Об'єднаних сил. Триватиме він 30 днів. Перший етап розведення сил завершиться напередодні. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, при обстеженні території у місті Золоте піротехніки виявили та вилучили 3 артснаряди та 3 гранати. Порядок та безпеку громадян у Золотому 4 та Катеринівці забезпечують поліція та Нацгвардія. Патрулі працюють у посиленому режимі. Два патрулі в Катеринівці. Працює. І два патрулі зараз стоїть в самому Золотому 4. Плюс два їх завдання, вони або пішим, або мобільним вже виїжджають і на другі ділянки. Плюс ще спільно з нами, з поліцією, Національна гвардія несе патрулювання в Золотому 4. Здійснюється патрулювання посиленими нарядами, як піші патрулі, так і мобільні патрулі. Робота здійснюється в цілодобовому режимі. За допомогою мешканці, якщо їм буде потрібно, завжди можуть звернутися до дільничного інспектора поліції, який здійснює особистий прийом безпосередньо на дільниці. Пане Олеже, як ви вважаєте, ми зараз спостерігаємо за виконанням так званої формули Штайнмайера у рамках мінських домовленостей? Чи це не виконання формули Штайнмайера і якась інша формула? Ну, направду, розведення взагалі не відноситься до формули Штайнмайера. Розведення – це один з елементів мінської дорожньої карти. Я вважаю, просто нашим глядачам дуже цікаво розбиратися в цих темах. Так. Да, ну, якщо дуже коротко, то формула Штайнмайера – це виключно перехідний механізм між питанням статусу і питанням виборів. Фактично, вона регламентує те, що статус території, особливості здійснення місцевого самоврядування, вступає в силу в день виборів о 8 годині вечора і діє на тимчасовій основі до моменту, поки буде визнано вибори, що відбулися, і тоді він постійно діє. Або якщо вибори не відбулися, визнається, то він втрачає свою силу. Фактично, виключно про це формула Штайнмайера. Вона місток. Питання статусу вона не розкриває абсолютно, і це потребує ще декількох формул, як мінімум. Питання виборів вона не покриває. А чому тоді блокували розведення військ? Тому що, на жаль, коли немає конкретики, коли немає концептуального пояснення, то тоді суспільством панують страхи. Страхи дуже легко використовувати для того, щоб маніпулювати суспільством. І тоді абсолютно природній захисний процес, який є в суспільстві, абсолютно природній протест, тому що люди виходили на акції. Чому? Вони говорили: пане президенте Зеленський, поясніть, що мається на увазі? Тому що Зеленський був доволі віртуальним кандидатом під час виборчої кампанії. Його могли наситити чим завгодно. Він залишається ртутним президентом зараз, оскільки він має характеристики, має певні властивості свої, але він ще не має повної форми. По ньому не склався образ в суспільстві, хто він і що він. Навіть коли йде мова про президента миру, це потребує пояснення. Якого миру? Яким шляхом миру? Що цей мир собою являє для громадянина, який живе в сірій зоні, в прифронтових територіях, для воєнного ветерана, для постраждалого, для українців в цілому? Тобто не відповідність його образу очікуванням створила цей лаг. Так от, окрім цього, питання виборів, воно потребує цілої низки аспектів. Хто приймає участь, хто проводить, яким чином, як визнається, перепис проводиться, не проводиться, як забезпечиться голосування. Це зміни до нормативно-правової бази. Це ціла низка питань. А поруч з цим ще є питання амністії перехідного правосуддя. Є питання безпеки, просто побутової безпеки, злочини тощо, які будуть скоюватися цей час або не скоюватись, пенітенціарна служба тощо. Питання воєнної безпеки, демілітаризації. Як зброя з цих територій вивозиться, як виводяться зовнішні контингенти, тощо. Тобто, по суті, таке
громадян ввели в оману. Тим самим, що почали виступати проти ветеранів, які на лінії розвідування все ж таки вимагали, щоб не розводили війська. Я так розумію. Тобто, і це використали у політичних цілях політичні партії, тобто Нацкорпус, які на цьому заробляли, я так розумію, конкретні бали з європейської солідарності. Ввели два рази. В оману перший раз, коли не пояснили. І це проблема провальних стратегічних комунікацій Банкової. Те, що визнав пан Рахамія, те, в своєму інтерв'ю, те, що визнали інші представники команди президента. Тому що, на жаль, вони не пояснили, що робиться. Тому що той варіант, як узгоджено було формулу Штайнмайєра, це реально, якщо не перемога дипломатична України, то це серйозне тактичне посилення наше було. Але тактичне. А от стратегічне, у що воно перетвориться, це вже питання до нормандської зустрічі тощо, тому що там може бути як тотальна зрада, так і тотальна перемога. І це був перший момент, коли вели в оману. Дали можливість панувати страхам. По-друге, безумовно, політики різні абсолютно. Починаючи від Нацкорпусу, завершуючи абсолютно ліберальними політиками, абсолютно всі політики так само є частиною суспільства. У них так само були страхи. Але у політиків ще і політична чуйка, у політиків є їх політичне завдання – отримувати свої політичні дивіденди, отримувати підтримку суспільства. Mm-hmm. І тому вони артикулюють ці страхи суспільства, заграючи з ними. І, відповідно, вони так само посилили це, і кожен дав свою інтерпретацію, що відбувається, починаючи від тотальної зради, завершуючи тотальною перемогою. Безумовно, це був другий момент введення в оману спільств, коли йому не пояснили і далі, і це почали використовувати. Тому, якщо говорити зараз про розведення, це лише один з елементів, яких ще сотня має відбутися. Тобто, до формули Штайнмайєра ще навіть не наблизилися. Абсолютно. Для того, щоб формула Штайнмайєра могла бути задіяна, ще нам потрібно таких формул з десяток мінімум. А коли саме, які треба ще кроки зробити українській владі для того, щоб хоча б обговорювати формулу Штайнмайєра і чи можливо виконання цієї формули, чи можливе невиконання? Ну, дивіться, спочатку має відбутися консенсус стосовно того, що ми розуміємо під особливості місцевого самоврядування. Тобто новий закон прийнято, оскільки цей завершує свою дію. Або прийнято, або не прийнято, це так само буде відповідь, але тим не менш має бути відповідь по статусу. По-друге, має бути розроблений режим, як відбуваються вибори. І перше, і друге, має бути узгоджено з Російською Федерацією в тому чи іншому вигляді, тому що в Мінському процесі це відбувається згідно з Мінськими домовленостями, а там тристороння контактна група – Росія, Україна, ОБСЄ. І має бути це узгоджено. Для цього потрібен нормандський формат, тому що є ще міжнародні посередники для того, щоб була паритетність. А потім питання безпеки, тому що без нього провести вибори неможливо. Питання участі, перепису населення, паспортизації, оскільки багато хто не має українських паспортів, ті, хто досягнули віку голосування, ті, хто не досягнули, але втратили паспорти, ті, хто обміняли тощо. Всілякі ситуації бували життєві. Це питання має бути вирішено. Потім питання участі політичних партій, участі спостерігачів тощо, не тільки ОБСЄ, а в цілому, якщо це вибори, то вибори мають певну свою процедуру. І я зараз можу ще продовжити хвилин на 15, я думаю, ми на цьому завершимо. Дякую. Для того, щоб ми могли говорити про формулу Штайнмайєра як про імплементацію, а не як суто про текст на одному аркуші, як того, що ми розуміємо під цією формулою. Саме під цим Україна підписалася, під тим, що під формулою Штайнмайєра в рамках Мінського процесу ми розуміємо тето. Дякую. Пане Максиме, а з вашої точки зору, таке послідовне виконання розведення військ, виконання Мінських домовленостей, це все ж таки для України позитивні тенденції, які можуть якимось чином все ж таки вирішити конфлікт на Донбасі, чи з вашої точки зору можливі якісь інші ще варіанти? Варианты есть всегда, во-первых. Тут я хотел бы добавить, что нынешнее разведение войск лишь опосредованно имеет отношение к Минским соглашениям, потому что в Минске 2 об этом ничего не сказано. Это договоренность от 2016 года, осени-сентября, где было договорено в контактной группе в Минске о том, что вот есть три пункта, скажем так, начального, да, пробного, где необходимо развести войска для того, чтобы затем, если все удастся, дальше имплементировать уже непосредственно Минские соглашения. Пробы эти были и в 2016 году последний раз, в том же «Золотом-4», к сожалению, они закончились негативно для Украины, и потом нам, нашим войскам, необходимо было вновь отвоевывать занятую так называемую «серую зону» от
сепаратистов, боевиков ОРДЛО, если говорить официальным языком, незаконных воинских формирований. Ну, так записано в Минских домовленностях. Да, совершенно верно. Так вот, это шаг к реализации возможный, да, первый шаг для того, чтобы дальше идти уже по Минским договоренностям. Я так понимаю, президент Зеленский надеется договориться о формуле дальнейшей реализации имплементации Минска-2. То, что касается других вариантов, все зависит от того, удастся ли, если я не ошибаюсь, это уже четвертая попытка разведения войск, начиная с 2014 года, каждый раз эти попытки оканчивались провалом в разных пунктах, по разным причинам. Поэтому, если, наконец, с четвертой попытки удастся развести, не будут провокации. Я напомню, вот следующий пункт после Золотого 4, а по факту сейчас развели Катериновки, да, там лишь немного, несколько улиц занимали наши войска в Золотом 4, это Петровская. Как известно, согласно этим договоренностям, по которым их разводят в этих трех пунктах, необходимо выдержать 7 дней тишины. Вот сегодня поразительный факт, даже ОБСЕ зафиксировало обстрелы с противоположной стороны наших войск. То есть нарушен был режим тишины. Сегодня была еще одна провокация, по-другому это сложно назвать, со стороны с противоположной стороны они запустили уже сигнальную ракету, якобы давая тем знак, что они готовы к разведению. Хотя, как я уже упомянул, после нарушения режима тишины, несоблюдения, это в принципе невозможно. То есть таким образом подталкивают украинскую сторону, как известно, в Золотом 4 там тоже по многим источникам не соблюдался этот режим, подтолкнуть украинскую сторону, пойти на поводу в стремлении все-таки достигнуть этой встречи в нормандском формате на нарушение. Тем самым... З вашої точки зору, якщо там обстріли, то ми ж були теж свідками ситуації, коли штаб ООС зранку говорив, що у нас є обстріли, ми не можемо відвести, потрібно ще тиждень, щоб була тиша. А потім ввечері вони говорять, все, відводимо війська, і начебто зранку нічого не говорили. Ну, тобто, зв'язано... Це ж обстріли, це ж, я думаю, що це ж формальний привід все ж таки більше, ніж реальна перепона для того, щоб не розводити війська. Тобто, я думаю, що якщо розвести війська, то чим далі їх розвести, тим швидше припиняться ці обстріли. От як з вашої точки зору, яка сторона формально використовує цей привід обстріли? Естественно, використовує ці обстріли протилежна сторона, тому що з її боку ці провокації відбуваються. Так, більше того, сьогодні, якщо не помилюсь, чи навіть вчора, там вже бачили в Золотому 4 представника Державної Думи, прізвище забув, проте він там давав інтерв'ю. Це позитивний сигнал чи негативний? Ні, це негативний сигнал по одній простій причині. Як він з'явився, там нарушив обов'язки по в'їзду на українську територію. Тобто він не пройшов, не прибув на цю територію через офіційні пункти пропуска, как это необходимо, а, естественно, въехал со стороны оккупированных территорий. Так вот, я бы хотел бы, отвечая на ваш первый вопрос, какие варианты, да? То есть риски от разведения сил лично для господина Зеленского и для Украины в целом состоит в том, что если вновь, как и в предыдущие годы, противоположная сторона нарушит свои обязательства и просто займет эту серую зону, то, естественно, те протесты, которые уже были против формулы Штайнмайера, добровольцев уже на линии разграничения, они лишь усилятся. И тогда президенту Зеленскому как раз напомнят... А такие выпадки уже были? Ну, я напомню, в Золотом 4 представители нацкорпуса Азова, да, вот последняя встреча, скандал, так называемый Яни Лох, который широкой общественности стал известен, когда президент Зеленский поехал лично переговорить с представителями нацкорпуса, которые там как раз
поселились. И вышел из этого всем известный скандал, который очень сильно обговаривался последнюю неделю в украинском обществе. З української сторони ветерани та представники політичних партій можуть зайняти позиції, які залишили представники непідконтрольних територій. Я правильно вас розумію? Нет, вы неправильно меня понимаете. Позиции, на яких стояли українські воєнні. Більш того, вони не займають саме позиції, а для розуміння там здійснюється вогневий контроль. І просто змінюються точки дислокації українських воєнних, вони відводяться на кілометр, і туди заїхали цивільні люди, які є членами громадських організацій, політичних партій, вони можуть бути представниками ветеранської, інвалідської, будь-якої іншої спільноти. Туди заїхали ветерани, представники Азову і Національного корпусу. І вони там знаходилися без танків, мінометів, жодної зброї. Ну, вже все-таки там було. І вони підтвердили, і після цього візиту, як ви пам'ятаєте, з чого був скандал. Ну, мається на увазі, не ця зброя. Була в них для полювання зброя, і та, яку по результатах цієї зустрічі вони склали, віддали, тому що частину цієї зброї, яка була там, скажімо так, сумнівна, її забрала ще поліція, коли вони проходили нульовий блокпост, потрапляючи в цю сіру зону. Я хотів би закінчити все-таки свою мисль по поводу ризиків. Что если закончится, вернее, повторится история 16, 15, 14 годов, и эта так называемая серая зона будет вновь занята представителями незаконных воинских формирований, так называемых ДНР, ЛНР, это очень сильно ударит по рейтингу как самого господина Зеленского и риски неконтролируемых уже перерастания в контролируемые протесты, в неконтролируемые, существенно возрастет, потому что те же... Не было такой ситуации. Что вы имеете в виду? Ну, когда украинские войска отходят в рамках разведения... Я же только что вначале говорил. В 16 году, последний год, в этих же пунктах, в Золотом 4, мы отводили, противоположная сторона занимала эту серую зону, и потом при помощи потерь военных действий мы вновь свои позиции возвращали. Так что если эта история повторится, естественно, оппозиционные силы, там, добробаты, нацкорпуса, гражданская общественность еще с большим негодованием воспримет эту новость. И риск перерастания неконтролируемых митингов возрастет. Я бы так сказал простыми словами, сноса господина Зеленского, о котором многие говорят. Тем более у нас, когда Майданы происходят, да, конец ноября. А как это может трапитися, если там контролируют нацгвардейцы та полицейские эти территории? У них тоже есть зброя и автоматично. Ну, смотрите, одно дело иметь табельное оружие, другое дело, если по тебе будет работать артиллерия, минометы, автоматы, пулеметы. У нас есть и танки, и БТР, и такие еще. Но все-таки эти отведены. Хотя я хотел бы отметить, на данный момент так называемой зрады нет. Наши войска отведены там 400-500 метров, они заняли стратегические высоты, поэтому нагнетание излишней паники здесь является лишь политической борьбой для того, чтобы снизить поддержку господина Зеленского, используя его прорехи в коммуникации. Я здесь с коллегой абсолютно согласен. Дякую, пане Олеже. А все ж таки такі нестандартне питання для політолога. А яким чином можна практично зі сторони української влади, українського народу зробити кроки для того, щоб врегулювати таке гостре питання, як комунікація серед простого населення? І з того боку, і з нашого боку. Тому ж ми розуміємо, що дуже багато там рідних, там друзів загинуло, що з української сторони, що зі сторони непідконтрольних територій, і цих людей роз'єднує ненависть. Що з цим питанням робити? На жаль, якщо брати контекст в цілому цієї війни, то вона не мала жодного, на щастя, вона не мала жодного реального коріння, тому що сказати там, що в нас були якісь сепаратистські рухи, які розвивалися сторіччями, десятиліттями, як це в Європі, там баски тощо, не було ніколи. Тобто немає відмінності, немає релігійної ворожнечі, немає ворожнечі етнічної, тощо якусь іншу, для того, щоб сказати, що це сепаратистський заколот, наприклад. Тому термін «сепаратисти» тут навіть не релевантний. Є просто, Росія скористалася ситуацією слабкості української держави і фактично підбурила протести і зайшла військами.
І тому на сьогодні в нас є два розрізи. Перше, це розріз інструкторами. Не інструкторами, а заходила конкретними військами, що є доведено міжнародного рівня. Але поруч з тим, на жаль, на сьогодні ситуація така, що якщо взяти пропорцію... Фактично, якщо ми розуміємо і беремо ОБСЄ, то вони там досі не бачать ніяких російських військ. ОБСЄ – це дуже дивна організація, в якому плані? Вона створювалася як абсолютно. Ми довіряємо повністю, в якому розрізі. Це організація, яка створювалася як організація по співпраці і безпеці на території Європи. Причому вона першу свою назву мала, це вже друга назва ОБСЄ. І в ній рішення приймаються консенсусом, де присутня Російська Федерація. І тому будь-яка заява ОБСЄ, вона не може вийти без підпису російської сторони. Тому ми дуже часто бачимо... Там дуже багато є заяв, що обстріли з обох сторін йдуть. Абсолютно. Тому що якщо є 101 обстріл з російської сторони, 101 обстріл, і є один обстріл з української, то російський представник каже, щоб ця доповідь вийшла, треба написати, що з обох боків. Як це всередині відбувається, повірте мені, я в цій темі дуже глибоко, і я спілкувався з різними представниками різних рівнях, і повсякчас і з представниками, які очолювали ОБСЄ. На жаль, ситуація така, і ОБСЄ працює в цьому режимі, вона не була створена під подібну ситуацію. Тому ми маємо розуміти, що оця призма того, що вони не можуть подекуди речі назвати своїми іменами, вона існує. Як в один бік, так і в інший. Але вона отака, ця ситуація, тому що це інструмент під іншим. Але ж ми відволіклися від основного питання. Відповідати на ваше питання стосовно, як комунікацію можна було б налагодити, то є два розрізи. Перше – це всеукраїнської війни, друге – це наслідків конфлікту, в яких вже є ворожнеча між українцями по один бік і українцям по другий. Тому що коли летить снаряд, людині все одно, звідки він летить, якщо він вбиває когось з родичів, якщо він втратив майно, тощо, можна перебирати багато. Я вже не кажу про те, що на тих територіях 5 років розповідають про те, що Україна не існувала, пропаганда тощо. Тепер, це питання перш за все. Стратегічна комунікація держави зі своїми громадянами. Держава має єдиним голосом виступати, а не має бути, що одне відомство одне говорить, інше – інше, а взагалі відбувається третє. Має бути єдиний голос і нормальна комунікація. Раз. Два. Комунікація не має розбігатися з ділом. Якщо говориться, що держава Україна гарантує тету, воно має гарантуватися. Інакше, якщо у випадку просто громадянина з підконтрольних територій України, це питання не незручності і образи на українську державу, то якщо ми говоримо про окуповані території, то подекуди, або про переселенців, подекуди це питання виживання просто для них. Тому що приїхати, оформити документи, подати, фотографію вклеїти, це переїхати два блокпости, інколи ризикуючи життям, подати, декілька днів прожити, отримати, а тобі скажуть, а вибачте, перевірку потрібно пройти ще, там два тижні почекати, тощо. І це дуже багато проблем, які виливаються або в гроші, або в ризик життя, або в більші образи, назвемо так. Тому тут питання нерозбіжності дій і слів. По-третє, це взагалі наявності в Україні, те, про що сказав пан Зеленський на форумі в Маріуполі, стратегії безпечної реінтеграції. Ми з колегами займаємося цим питанням декілька років розробкою цієї стратегії безпечної реінтеграції. Що це? Це мається на увазі три компоненти. Інтегрованість країни, реінтегрованість територій, які потребують реінтеграції, це прифронтові території, це кризові території повсюду по країні. Вони є прикордонні, вони є в депресивних містечках, де підприємство закрилося і місто просто розпадається. Вони є на півночі Чернігівської області, де села вмирають. І це питання деокупації, тобто врегулювання конфлікту. Це ті специфічні питання, які стосуються виключно війни, подолання війни, приходження до стану миру, подолання наслідків в процесі, тощо. Тоді ми можемо говорити про те, що в суспільстві виникає образ того, що нас очікує в завершенні цієї війни. Бачення. Як тільки з'являється бачення перемоги, тоді суспільство розуміє, що воно може зробити кожен громадянин для того, щоб її наблизити. Тоді суспільство не витісняє питання війни свого побуту, тому що чому суспільство на сьогоднішній день вийти у Києві на вулицю, і ми ж не відчуваємо війни, 90%. А людина, яка приїжджає зараз з Бахмута в Київ, вона каже, як ви не розумієте, там гинуть кожен день люди. Ми бачимо людей, які переїздять отримувати пенсію, ми бачимо ці трагедії сімейні тощо. Чому? Тому що коли людина не знає, чим вона може зарадити ситуації, то її психіка працює на витіснення. Тому що це починає зсередини фактично з'їдати людину, і тоді це блокується. Так само, якби тут був якийсь запах, якщо б був якийсь інший подразник, так працює психіка. Держава має дати цю візію для того, щоб громадяни згуртовувалися в питанні війни, а не навпаки розгуртовувалися під впливом страхів і нерозуміння, чим вони ще можуть зарадити.
Бо інакше тоді це можливість працювати в ворожій пропаганді, тоді це можливість вести себе безвідповідально політикам, грати на розколах, а не на об'єднуючих речах. Це можливості маніпулювати владі, тому що їй нема на що впертися, тому що тоді зипка почва під ногами, і тоді вона не може це зробити. Ситуація з можливим провокаціям, вона має як негативну сторону, перепрошую, я дуже цинічно говорю, але вона має негативну сторону, це можливі смерті, втрата території, але в цьому є і цинічна, але позитивна сторона. В тому, що тоді у президента може з'явитися почва, щоб сказати, ми зробили все, що могли. Скористається він першим можливістю, скористається він другим, буде залежати від того, які дії будуть з протилежної сторони. Наскільки вони так само будуть рухатися в дусі знаходження миру, а не навпаки користування ситуацією для того, щоб посилювати свою позицію. Ми повернулися до цієї теми, і у нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Юрко, місто Харків. Мені родичі на стороні ЛНР, так вони кажуть, що війська не відвели. Куди дивиться місія ОБСЄ? Поясніть, будь ласка, сформулюйте своє питання чітко. У мене не родичі є, які живуть на ЛНР. Вони кажуть, що війська не відвели. Куди дивиться місія ОБСЄ? З протилежного боку не відвели війська. Зрозуміло. Пане Олексій, як ви можете прокоментувати такі чутки? Чи такі факти, які от озвучив наш телеглядач? Ну, якщо він має в виду, тут ключовий вопрос, в яку сторону, да? Якщо ми говоримо о Золотом, то українська сторона, ну, тому що це Луганська область, да? Українська сторона отвела свои войска, и ОБСЕ зафиксировала, даже там это фотографии мелькали, да, они переписывали даже с автоматов номера. Поэтому здесь однозначно дезинформируют родственники. Возможно, не отвела другая сторона, но что касается Золотого, вроде там также вторая сторона отвела. Ну, тобто, что касается Петровского, подчеркну, еще не было объявлено о том, что этот процесс начат. Возможно, сегодня его родственники поддались на ту провокацию, о которой я говорил, когда запустили белую ракету якобы о готовке, но учитывая, что ни режим тишины не был соблюден в течение 7 дней, ни в принципе не было еще объявлено о начале разведения войск, это в принципе не было произведено. Другой вопрос, как эта провокация, которую я и называл, была подана телевидением на оккупированных территориях, возможно, там были манипуляции, это было использовано, сфотографировали, как запускали ракету, а потом указывают, что украинская сторона не начала этот процесс. Это первое. Я хотел бы тут еще немножко добавить по ОБСЕ, ключевой момент, да, о работе ОБСЕ. То, что там большое количество россиян, это один факт, и в 2015 году, если не ошибаюсь, был замечательный сюжет на канале 1+1, когда они сумели, замаскировавшись, так сказать, проникнуть на территорию Луганска, где один из этих представителей прямым текстом в состоянии алкогольного опьянения рассказывал, что он офицер ГРУ, что он здесь выполняет военные задачи. Его зафиксировали на камеру, как он агитировал за русский мир пенсионеров. И затем очень быстро его, естественно, вернули на российскую территорию. Но главное, он на камеру объяснил, чем он здесь замечается. И другой момент. Я думаю, сделали бы какую-то кадровую политику и таким чином. Ну, русские понимают, что это, как говорится, зашквар. Они сами его быстренько отозвали, потому что, в принципе, если это офицер ГРУ, он мог бы многое рассказать украинским спецслужбам, которые имели право, как мне кажется, хотя нет, у него дипломатический статус, они не имели задерживать, но свою функцию и для того, чтобы прекратить этот скандал, как это часто бывает, они быстренько отозвали. Но главный момент, почему не фиксируют, на ваш вопрос, да, вы задавали Олегу, почему на протяжении четырех, даже пяти лет уже более, не было зафиксировано российских войск. Первое и главное.
СММ ОБСЕ работает только в светлое время суток. А обстрелы, как известно, как и переброска войск через граниту, начинаются в темное время суток. Более того, если мы берем доклады, извините, я вас не слышу, я закончу мысль, да? Если мы берем доклады ОБСЕ, господин Хук, который уже закончил свои полномочия, когда задавали ему этот вопрос, в отчетах было написано, были в экипировке российской армии военнослужащие, но называть их почему-то военнослужащими не наваживалось. Да? Затем также были зафиксированы пересечения военной техники, в том числе... А вы были на линии зіткнення з української сторони там, на Донбасі? Еще раз? Вы были конкретно сами на линии зіткнення зі сторони українських збройних сил? В Маріуполі був, тому що я сам із Маріуполя регулярно там буваю. Ви ж не були, не бачите такі здоровенні довжелезні вишки, на яких стоять відеокамери, які знімають не тільки в день, а й вночі, які чітко фіксують усі обстріли. Тобто, знаєте, я просто хочу, щоб ви не дезінформували наших глядачів. Я не дезінформую. Не зрозуміло, чому ви так висловлюєтесь. Я на ваше питання відповідаю. Да? У нас не контрольована частина російсько-українського кордону, налічує 400 кілометрів, навіть більше. І, як ви маєте знати, вишки ці стоять зовсім не на кожному пункті. Більше того, як відомо, багато випадків, коли протилежна сторона блокує роботу ОБСЄ і не дозволяє їм в'їжджати на ті території, де можливо якраз і відбуваються ці перетини кордонів. Ви ж повинні тоді знати, що є і безпілотні літальні апарати ОБСЄ, які літають збиваються також противоположною стороною. Я ж, смотрите, є технічна сторона, да? Как известно, я общался, у меня есть и работники в ОБСЕ, я и сам работал в миссии ОБСЕ, только на выборах. Это немножко другая организация, но последние 4 выбора, как они работают и как они все видят, даже на выборах и нарушениях, я прекрасно знаю лично. А во-вторых, что касается технических... С моей стороны и с нашей стороны. Еще раз. У вас есть статистика, сколько беспилотных летальных аппаратов ОБСЕ сбыло с моей стороны и с нашей стороны? У меня нет такой статистики. Если вы мне ее предоставите прямо сейчас, я буду очень благодарен. Но я уверен в одном, что с украинской стороны беспилотники точно не были сбиты, иначе бы это было бы громким скандалом на всех шпальтах газет, обговорилось в том числе и в вашей телерадіокомпанії, і ви мені б зараз швидко дуже би дали посилання, вивели там на екран, коли це дійсно відбулося. Але я повернуся ще все-таки к моменту. Технічні можливості ОБСЄ не дозволяють контролювати всю границю. Катастрофічно не вистачає людей. І якщо ви зайдете навіть на сайт ОБСЄ, ви побачите дуже багато вакантних можливостей. Вот и все. Это просто я, в принципе, ответил на ваш вопрос. Что касается линии разграничения, более того, я общаюсь, имею возможность общения регулярного из жителей оккупированных территорий, из Донецка в том числе, вместе с ними отдыхаю, там на море прекрасно мы общаемся и тоже наслышан об историях, как и ОБСЄ ничего не видит, ну и вообще о деятельности, как им там в кавычках прекрасно живется. І до інших тем. Міністр закордонних справ України Вадим Пристайко чекає від Російської Федерації час і місце, коли можна буде забрати кораблі, захоплені російськими спецслужбами в Керченській протоці. Про це Пристайко заявив під час брифінгу. Зокрема, він зазначив, що МЗС України вже надіслали російським колегам відповідну ноту. Готові забрати ці кораблі. Більше того, міністр закордонних справ надіслав ноту, в якій просили назвати координати, час, коли ми можемо забрати свої кораблі. Як я вже казав, я хотів би подивитись, коли ми отримаємо ці кораблі, чи залишились наслідки обстрілу цих кораблів, чи ця затримка пов'язана з тим, що вони поступово ремонтуються і зникають ці якраз дири від обстрілів наших бойових кораблів. Ніякої затримки з нашого боку тут немає. Наші військові готові в будь-яку точку прибути і забрати наші кораблі.
Нагадуємо, 7 вересня відбувся обмін полоненими між Україною і Росією по системі 35/35. Серед тих, хто повернувся в Україну, були і незаконно затримані 25 листопада 2018 року у Керченській протоці 24 українські моряки. А нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефонуйте, телефон ви бачите на екрані 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Олеже, як ви можете охарактеризувати таку заяву Пристайки? І дійсно, чому досі не повернули кораблі? Але якоїсь воєнної загрози для Росії вони не представляють. Ну, перш за все, заява йде в дусі рішення морського трибуналу по поверненню не тільки моряків, а й кораблів. Росія, до речі, моряків повернула в рамках обміну утримуваними, а не в рамках виконання рішення морського трибуналу. І там також прописано повернення кораблів. Зараз пан Пристайко фактично дає пас російській стороні для того, щоб з максимально красивою міною зробити це рішення, прийняти по поверненню кораблів. Фактично він там і натякає, чому їх так довго тримають, ці кораблі. Тому що ви абсолютно праві, воєнної загрози це жодної для Російської Федерації наявність цих кораблів вона не несе. Тому що, на жаль, баланс сил в Азовському морі, він далеко не на користь України з точки зору воєнно-морської присутності. Але, тим не менш, для них важливо дійсно замаскувати наслідки обстрілу. Тому що обстріл відбувся кораблів при захопленні. Пам'ятаємо фотографії ці з дірами і свідчення моряків захоплених, і травми, які вони отримали фактично, і є записи перемовин в цей момент. Тобто, відео, які ще не зробили з уражень тих кораблів, тобто показали з вашої точки зору не все? Відео – це… Ні, не в цьому справа. Відео – це опосередкований доказ. А корабель – це вічток в цій справі, тому що відкриття вогню в відкритому морі, а це відбулося не в Керченській протоці, це відбулося в нейтральних водах Чорного моря, куди наші кораблі відійшли, тому що вони відкрили вогонь не в момент проходження, вони навіть не почали, вони тільки стартували з нейтральних вод. І фактично це вже не тільки інцидент в рамках окупації Криму, а це вже інцидент в нейтральних водах з нападом Російської Федерації на українських воєнних, не в своїх територіальних водах, їх не тільки прикордонною службою, а тоді підіймалися і військові літаки. І фактично, ми пам'ятаємо і перемовини, пам'ятаємо зафіксовані знімки, і супутникові знімки, тощо наявність там російських літаків. Відповідно, зараз для Російської Федерації важливо протримати кораблі якомога довше, для того, щоб щось десь заварили, щось десь сказали, що так це ж українці відремонтували там за півроку до того, мабуть, а тут підтерлося, а тут ще якось. І, направду, я думаю, що багато в чому цей інцидент став ексцесом виконавця в Росії. Безумовно, рішення приймалося тільки з першого кабінету, бо на відкриття вогонь інакше б не приймали рішення. Але, тим не менш, те, в якій формі відбулося, це на сьогоднішній день, ну, якщо говорити такою простою народною мовою, це підстава для Росії, тому що гарного шляху виходу з цієї ситуації не існує. Фактично, тут на обличчя доказ прямої агресії стосовно українських воєнних з боку російських. І це можна тільки дивитися з точки зору міжнародного трибуналу, міжнародної судової інстанції. І це, з вашої точки зору, основна причина, чому кораблі досі не віддали. Це речовий доказ, який Російська Федерація намагається максимально не віддавати. Тому що очевидно, що поки що визначеної стратегії, яким чином може мінімізувати для себе наслідки, немає. Чому? Тому що по неповерненню цих кораблів в рамках морського трибуналу так само може мати дуже серйозні санкції для Росії. В принципі, вже зараз відкритий шлях для того, щоб блокувати російські кораблі, кораблі, які ходять під російським прапором, будь-які, торгівельні навіть, в будь-яких портах світу. Тому що саме це є санкцією морського трибуналу. Цього не робиться, тому що ми бачимо, що світ намагається максимально грати в задобривлену позицію, давати можливість Російській Федерації зберігати обличчя. Тому що світ не готовий зараз на Третю світову війну, захищаючи Україну. Всім це нам розуміло. Ну, світ цинічний, і тут ілюзій жодних стосовно того, що на нас напали і нам мають всі допомагати, в нас не має бути. Але, тим не менше, це відкриває ці можливості. І Росія зараз розуміє, що утримання кораблів – це можливість цих санкцій до себе. Відповідно, не віддаючи кораблів, вони розуміють, що можуть бути набагато гірші наслідки, через які вони готові навіть на ті санкції, які існують зараз. Ну, а яким чином тоді дивитися на так званий обмін, тому що віддали моряків, я так розумію, не з санкції морського трибуналу, не в рамках рішення, не в рамках цього рішення, тобто яким чином виконувати це рішення? Ну, для Росії зараз взагалі існує внутрішній правовий казус.
Тому що Росія зараз за своїм законодавством віддала Україні людей, які знаходилися під слідством, і віддала їх без жодного правового статусу. Тобто вони фактично на сьогодні день продовжують бути під слідством Російської Федерації. І це дуже серйозне правове питання. З нашої точки зору теж був такий же, такий самий правовий казус. З нашого боку всі були амністовані, хто були віддані Російської Федерації. Це не так, тому що їх просто відпускали під зобов'язання третіх осіб. Тобто справу не закривали, просто всі розуміли, що вони не приїдуть в Україну. Ви абсолютно праві. Були і під зобов'язання, і фактично вони на свій страх і ризик втекли з України, скажімо. Ну, таким чином можна і подивитися на ситуацію з моряками. Так, але проблема в тому, що моряки, перш за все, були громадянами України. А ті громадяни, про яких ви кажете, це були так само громадяни України, яких Україна просто не могла видати Російській Федерації. Тому такий режим було прийнято, що ці люди самі прийняли рішення. Україна сказала, окей, без проблем, в рамках обміну. Ми шукаємо нормативно-правові механізми, яким чином ви можете потрапити на територію Росії. Ну, то порушення були що з одного боку, що є, що з іншого. В цьому випадку це не порушення нормативно-правове, а в цьому випадку це українські громадяни, які самі покинули територію. З боку Російської Федерації це не були громадяни Росії. Це були громадяни України, які утримувалися. Все ж таки 12 людей були громадянами Росії у цьому якраз обміну. І з цього приводу там було більшість, звісно, це громадяни України. По ним була або депортація, або амністія. Якщо ви подивитесь, то по жодному з них, наскільки мені відомо, принаймні, я матеріали дивився спеціально, по них, принаймні, наскільки мені відомо, не було жодного, по якому б не була або закрита справа, тобто амністовану людину, або по яких би не було режиму видачі Російської Федерації, її громадян на територію Росії. Росія не передала моряків в Україну. Як мінімум, я все ж таки знаю, що... Можливо, ви краще обізнані, але в будь-якому разі. Якщо говорити про моряків, то дійсно це створює певну правову колізію. Але поза тим, тут фактично Україна пішла на цей крок через те, що для нас важливо, щоб громадяни України повернулися до України. І під яким там юридичним соусом це буде все оформлено, Україна на це закрила очі. І те, що Російська Федерація відмовлялася виконувати рішення морського трибуналу, це було зафіксовано, що ці громадяни повернулися не в рамках виконання Росією в частині повернення моряків рішення трибуналу, а в рамках обміну, а не беззастережного звільнення. Тому поки продовжується і кримінальне переслідування на території Російської Федерації цих моряків, фактично навіть формально вважати, що Росія виконала рішення морського трибуналу, не можна. Тому мені, направду, доволі дивно бачити, як Російська Федерація сама тут створила собі додаткову проблему. Там, де вона могла б принаймні в частині її вирішити. Цілком вигідно, що це якраз і є нерозривна лінія з кораблями. І Росія розуміє, що якщо цей кейс зараз закриється, то створиться прецедент того, що Російська Федерація визнала, що Крим таки окуповано, тому що він фігурує все ж таки в справі, по-перше. А по-друге, те, що це розкриє набагато більші наслідки для Росії, вже фактично, коли розпочнеться новий етап судових розглядів. Дякую. Пане Максиме, з вашої точки зору, затягування з цими кораблями, які повинна Україна отримати, це що за сигнал для світу? Яким чином сприймати отаке затримання на такий великий термін наших українських кораблів? Чесно говоря, Олег так довго і подробно все описав, що мені нічого добавить. Давайте мне следующий вопрос лучше, потому что как-то я не привык, знаете, я говорить свою точку зрения, если она полностью совпадает, была высказана, это вряд ли будет интересно и зрителям в том числе. Дякую, і переходимо до іншої теми. За майже 5 років війни на Донбасі загинуло 3030 мирних людей. Близько 9 тисяч цивільних отримали поранення. В ході обстрілів більше мільйона людей стали внутрішніми переселенцями. Це оновлені дані Організації Об'єднаних Націй. В ООН також відзначили, що через військові дії з'явилася лінія зіткнення завдовжки у 400 кілометрів, через що перекрито доступ до основних послуг, а допомоги на непідконтрольних територіях потребують 3,5 мільйони людей. Пане Максиме, як з вашої точки зору це питання можна було вирішувати на протязі цих 5 років? Тому що ми ж розуміємо, що, в принципі, можна було піти на зустріч і продовжити, наприклад, виплачувати пенсії. Тому що ми розуміємо, що повернення в Україну людей ментально – це дуже правильний був би крок. Але чомусь ми не бачили ніяких кроків на
зустріч у цьому напрямку. І таким чином, з моєї точки зору, людей ментально ми досить багато втратили. Тобто їм зараз, багатьом із цих людей, пенсію виплачують представники непідконтрольних територій. Действительно, а есть и много случаев, лично слышал, когда получают пенсию и там, и там. Это тоже факт, так ведь? Более того, у меня есть родственники даже на тех, на оккупированных территориях, которые приезжают, получают пенсию там, в тот же Мариуполь, там уже в зависимости, где они оформляют. Возможность такая есть. Другой вопрос, что для многих жителей того же там Донецка, Луганска, учитывая, что сформировался уже целый класс, я бы так сказал, который наживается на бедах людей, те же таксисты, которые берут огромные суммы для, за прохождение пунктов, доплачивают там специально, есть отдельная статья «Мзда», чтобы не стоять в очередях. И так далее. Я вот лично слышал там пример там, того же шахтера, который говорит, ну, мне нет смысла ездить за пенсией в 2000 гривен, если 1000 гривен я трачу просто на дорогу туда-обратно. Это факт есть. О причинах, с моей точки зрения, говорить вряд ли уже стоит, потому что власть у нас изменилась. Тут важно думать о том, как нам вернуть этих людей, о том, что пенсии будут выплачиваться уже, как вы знаете, говорят активно представители новой власти о возобновлении этих выплат, хотя там долги уже достигли, если не ошибаюсь, 33 миллиардов гривен. И откуда их брать, учитывая и так огромную дыру в пенсионном фонде, это тоже отдельный вопрос. Что же касается о возврате, да, этих людей, ментальной реинтеграции, которые действительно 5 лет живут сугубо в российском информационном поле, которые не имели доступа к украинским информационным ресурсам, потому что каналы, каналы глушатся. Ну, даже интернет, во-первых, мягко говоря, выборочно доступно. То, что сейчас, вот, как бы, совсем недавно в поезде есть общественное, да, сейчас там уже начинают разблокировать там 112 канал, если я не ошибаюсь. Ну, некоторые выборочно, подчеркну, украинские телеканалы в интернете уже смотреть можно. И хоть какую-то информацию они уже могут появлять, этот факт. Но мы же прекрасно понимаем. В интернете смотрите, можно было дивитися, давайте, я, честно говоря, когда я говорю, не оканчиваю мысль, я даже не слышу вашего вопроса. Давайте я как-то заканчиваю свою мысль и с радостью отвечу на другие вопросы. Так вот, мы должны понимать, что большинство жителей, которые остались жить на оккупированных территориях, это все-таки пенсионеры, да, потому что молодежь выехала либо на подконтрольную украинскую часть, либо в Россию, либо в Европу, также воспользовавшись безвизом, и определенная часть таких тоже примеров есть, соответственно, а как вы знаете, помню, мой научный руководитель говорил по поводу того же интернета, когда ему говорил там находить источники, он говорит, ну это как старую собаку научить новым трюкам. То есть огромные сложности у людей просто освоить интернет, это раз, а во-вторых, у них нет средств на приобретение технических средств, того же там ноутбука, телефоны, интернет, это отдельная речь, они же не будут, там таксофон недавно показывали с Wi-Fi, там открыли в Донецке, да, ходить туда смотреть новости. То есть с технической точки зрения это также проблематично, подчеркну, для представителей старшего поколения, которые составляют абсолютно большую часть жителей неподконтрольных территорий. И в этом плане инициатива господина Зеленского, вот недавно министр культуры заявлял буквально на днях, что через 3 месяца будет запущен русскоязычный канал, который целью основной, которого будет как раз противодействие российской пропаганды на оккупированных территориях и как раз возврат ментально этих людей. Были такие намагання і все ж таки нічого не зробили. Это большое, с моей точки зрения, упущение украинской власти, потому что на самом деле в условиях гибридной войны, когда непонятно, с кем
кем мы воюем, когда официально не объявлено, да, что мы воюем с Российской Федерацией, у нас продолжают действовать дипломатические отношения. Турбина. И особенно, подчеркну, когда заканчивается горячая фаза военных действий, война основная идется за умы людей. И в этой информационной борьбе, к моему глубокому сожалению, мы проигрываем. Проигрывали эти 4 года. Я надеюсь, что господин президент Зеленский, который как раз из телесреды, да, вышел, из сферы развлечений, который имеет прекрасное понимание, как это все работает, и его результат на выборах 70-30% является тому подтверждением, что он профи в этой сфере, как раз выработает сейчас и запустит наконец-то концепцию и этот канал, и мы наконец преодолеем эту информационную блокаду и будем возвращать наших людей ментально. Пане Олеже, ви вірите в те, що у нас в Україні з'явиться такий міжнародний канал, який обіцяли ще за часів Порошенка, а зараз Зеленського якось теж пообіцяли. І чомусь досі ми не бачимо нічого, ніяких таких конкретних дій з реалізації цього проєкту. Я вам ще скажу. Ну, перше за все, по-перше, дійсно є. Іномовлення – це UATV, і вони мовлять і російською, і арабською, і англійською мовою, є різні служби. Інша справа, що, безумовно, той рівень ресурсів, який в Україні вливається в це мовлення, ну, він не дає можливості навіть громадянам України помітити, що ці канали існують. Тому, на жаль, це програшний кейс української державної машини інформування. І тут я доволі скептично налаштований. Я вам чесно скажу, я не думаю, що команді Зеленського вдасться створити якийсь такий мега-канал, який буде мовити всюду і на окупованій території, і на території Росії. Тому що не проблема в відсутності цього каналу. Проблема взагалі в системі роботи в режимі інформаційної і когнітивної війни. А це вже потребує окремого ефіру для того, щоб пояснити, як взагалі функціонує сучасна пропаганда. Бо один лише наведу елемент. Пропаганда 20-го сторіччя, вона боялася сумнівів. Її можна було пробороти альтернативну інформацію. Пропаганда 21-го сторіччя – це є сумнів. Вона каже, і ви праві, і ви праві, і ви праві. Давайте тепер поговоримо. А чому ви вважаєте, що ви правіші, ніж я? А можливо, рептилоїди правлять світом? Чому ви вважаєте? Я ж маю право на свою правду. Чому вважаєте, що ви краще за мене знаєте? А ви скажете, що світом правлять жидомасонський заговір. А людина скаже, та ні, світом правлять митці, вони формують порядок денний. І це все будуть правди, тому що постмодерн. Але повернемось до теми з пенсіями. На жаль, українська держава не зробила достатньо. І це правда. Але давайте будемо чесними. Перш за все, пенсіонерів на початок війни на окупованих територіях було зареєстровано 1 300 000. На всередині війни перереєструвалося більше, ніж 950 тисяч людей, як вночі переміщені особи отримувати пенсії. І вони отримують ці пенсії. Більш того, якщо ми візьмемо Бахмут, те саме Зайцеве, яке поділено навіть, одна частина окупована, одна підконтрольна, там дуже складна ситуація через те, що є обстріли тощо, там подекуди немає електрики тощо, в місцях і таких місць багато вздовж лінії зіткнення, але там отримують пенсії. Отримують в Маріуполі тощо. Тобто проблема не в небажанні української держави платити. Вона платить навіть там, де складно. Юридичну складу я взагалі виводжу за скобки, тому що окуповані території українська держава не зобов'язана платити згідно Женевської конвенції. Але відкидаємо це, ми розуміємо, що у нас дивна війна, в якій потрібно боротися за уми серця людей. Більш того, це українські громадяни, і ми не можемо просто так сказати, ну, ми маємо право не робити, ми не будемо робити. І тут багато претензій до бувшої влади. Але тим не менше. Розглянемо ситуацію. Ми починаємо платити пенсії на окуповані території. У нас є таке бажання, ми його демонструємо в Бахмуті, ми демонструємо в Маріуполі тощо. Якщо ми не маємо можливості верифікувати, жива, не жива ця людина. Якщо там немає банку, який може видати картку. Я зараз завершу цю ідею. Як тільки ми починаємо платити на ті території, ми просто малюємо. В умовах, коли там роботи немає дуже часто, коли ми розуміємо, що там автомат є чи не в кожного, хто записався в лави так званих армій тощо. Ми просто малюємо мішень на лобі у найменш захищеної категорії населення, у інвалідів, у пенсіонерів тощо. Дякую. Тому що забрати в них картку і потім роками отримувати пенсію, коли ми не можемо перевірити. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло. Так, ви в ефірі, вітаю вас. Так, вітаю вас. Мене звати Вадим Павлович, я пенсіонер, 73 роки мені. Я хотів сказати таке, що ми в
виграємо в новому році інформаційну війну. Бо закодують канали українські супутникові, і будемо російську правду слухати по новинам. І їхні ті самі зустрічі всякі дихають Україну, як можуть. Дякуємо, ми вас розуміли. Пане Максиме, як ви можете прокоментувати це? Ну, насправді, якраз ця людина підтвердила те, що я і казав, що дійсно у переважної більшості немає можливостей дивитися українські новини. Я підкреслюю, це ж у людини ще є супутникова антена, так? І він може певним чином дивитися, хоча каже, що є небезпека, що навіть закодують сигнали, і це вже також українська сторона може це робити, да? Тому що хочуть отримувати більше грошей, і це окреме питання. Проте людей, які мають ці супутникові антени, набагато менше, аніж людей, які дивляться досі аналогове ТВ, що переважає на непідконтрольних територіях або там кабельні мережі, де, звичайно, українських каналів немає. Тому це проблема. І я все ж таки маю певну надію, що президент Зеленський запустить цей канал. Тут питання, які ресурси вони виділять на це іномовлення, чи виконає він свою власну обіцянку. Тому що для нього це є дуже важливе питання, поясню чому. Якщо мінські домовленості, з яких ми починали, так і формули Штайнмайєра, буде реалізовано і будуть проведені вибори, а як ви знаєте, вже лунала там інформація, що плануються дострокові вибори місцеві навесні, якраз саме тому, для того, щоб провести вибори на окупованих територіях. Йому необхідно зараз це робити для того, щоб мати канал донесення інформації, ну і чого вже казати, для популяризації і власної політичної сили на тих територіях, якщо вони, як пан Сівоха вже зазначив, є в них певні вже люди, які готові балотуватися від їхньої політичної сили. Дякую. І дуже коротко, пане Олеже, а як ви вважаєте, правильне рішення з української сторони відключити ефірні канали от в такому форматі, як пропонує наш глядач? Це дуже негативне, може мати дуже негативні наслідки, це рішення. І зараз в різних кабінетах воно обговорюється, тому що, з одного боку, є ринок, який Україна планувала дуже довго запустити, цих телекомунікаційних послуг, для того, щоб українські медіа стали комерційним, тому що це можливість заробляти медіа, і відповідно це можливість мінімізувати вплив власників і олігархів. Але з іншого боку, це позбавляє населення окупованих територій взагалі можливості отримувати інформацію. Тому це дуже негативне явище, яке не має однозначної відповіді. Дякую нашим гостям за цікаву розмову. Зі мною у студії були політологи Максим Ялі та Олег Саакян. Дякую вам. А в наступній годині важливі теми цього дня будемо обговорювати із політичними експертами Олексієм Толкачовим та Андрієм Вірігінським.